Ще в 50-х роках минулого століття лісівники брали у тимчасове користування від місцевих рад ерозійні та малопродуктивні землі. Засаджували їх і невдовзі передавали у постійне користування колгоспам, які доглядали та охороняли ці ліси. В кінці 90-х, на початку 2000-х почався процес реформування аграрного сектору. Ні в лісовому, ні в земельному кодексах юридичні аспекти колгоспних лісів так і не були визначені. Відповідно, вони стали безгоспними. На початку 2000-го року у краї з лісокористування було виведено більше 22 тисяч гектарів колишніх колгоспних лісів. А в кінці грудня 2000 року на сесії Закарпатської обласної ради було прийнято рішення про створення комунального спеціалізованого виробничого лісогосподарського об'єднання «Закарпатагроліс». У результаті у кожному районі було створено своє комунальне лісогосподарське підприємство, якому і передавали у відання та користування колгоспні ліси. Однак останні роки ознаменувалися недбалим господарюванням у деяких районних лагах, що і спонукало врешті-решт до переходу агролісів у віддання державних лісогосподарських підприємств. Передача лісів тривала достатньо довго. Саме підприємство ліквідовувалося порядка більше 2 років. Більше 2 років, тому що, по-перше, складності були різні, багато боргів, незрозуміла передача лісів. Тоді вже, коли були видані перші розпорядження, то практично за, скажімо, там 4 або 5 місяців ми їх вже прийняли повністю. Оце все останній період. Вони з 2 липня їх вже не існує. Хоча організація оголосила себе банкрутом, ще 2 липня повністю юридичне підпорядкування лісового фонду агролісів державному лісовому підприємству було завершено лише минулого тижня. Агроліси передані вже повністю всі, так як їх було 9 філій, 7 філій, вони влиті в підприємства наші. Скажімо, там Хуська філія передана у державне підприємство Хуське лісогосподарське підприємство і так далі. Також на базі 2 найбільших лагів створені нові лісогосподарські державні підприємства – Верхньогірське у Міжгірському районі та Тячівське. Це були достатньо великі підприємства, одне мало і має 26 тисяч гектарів, це, скажімо, такий середньостатистичний лісгосп. Підприємство нашого управління, друге підприємство має порядка 15 тисяч гектарів, але це підприємства, які були ефективні, які на сьогоднішній час можуть самі за рахунок своєї діяльності можуть нормально, ефективно працювати в районі. Однак урегулювання ситуації з агролісами – лише один з етапів порядкування лісової галузі на Закарпатті. Існує ще безліч проблем, над якими лісовикам доведеться попрацювати. Наприклад, необліковані ліси у краї, яких, за словами Валерії Мурги, близько 20 тисяч гектарів. Тож невдовзі на закарпатські ліси чекає повна інвентаризація.